Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я ведуча Соломія Струс. Двоє із семи осіб, яких тримали під вартою через підозру в торгівлі наркотиками, внесли заставу. Сьогодні їх випускають. Про це повідомив начальник Чортківського слідчого ізолятора Андрій Бойко. За його словами, суми застави становлять 88 і 168 тисяч гривень. Надалі підозрювані зобов'язані з'являтися на вимогу слідчого, каже Андрій Бойко. Якщо чоловіки не з'являться, їх знову візьмуть під варту. Нагадаю, дев'ятьом особам, яких підозрюють у торгівлі наркотиками, обрали запобіжні заходи. Сімох мали тримати під вартою, ще двох під домашнім арештом. Про це повідомила речниця прокуратури області Леся Гурецька. За її словами, затримали чоловіків 23 січня у Тернополі. Запобіжні заходи обрали на 2 місяці, розповіла речниця прокуратури області Леся Гурецька. За її словами, після цього їх можуть продовжити. З цих 9 двом обрано запобіжний захід у виді домашнього арешту, а ще 7 обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою з визначеною сумою застави. Сума застави коливається від 400 до трошки більше, ніж 1 мільйон гривень. Нагадаю, 23 січня близько 18-ї години в Тернополі поліцейські провели спецоперації в центрі міста та на масиві Сонячний. Під час них затримали групу з 9 осіб, яких підозрюють у виготовленні та продажі наркотиків. У них вилучили понад кілограм метамфетаміну та марихуани. Про це тоді розповів начальник управління стратегічних розслідувань області Василь Джиджора. За його словами, за цією групою осіб стежили майже півроку. Одночасно провели 70 обшуків на території 3 областей – Тернопільської, Хмельницької і Київської, де підозрювані продавали наркотики. Їх отримували від організатора, 35-річного тернополянина. Всі учасники – люди віком від 20 до 33 років. Попередньо у день збували наркотиків на суму від 25 до 50 тисяч гривень. В обшуках взяли участь майже 100 осіб. Це поліцейські управління стратегічних розслідувань, департаменту внутрішньої безпеки, управління протидії наркозлочинності, слідчі патрульні поліцейські, спецпідрозділ КОРД, працівники прокуратури та Служби безпеки України, розповів Василь Джиджора. Було встановлено, що її учасники мають обширні зв'язки в кримінальному середовищі, в тому числі правоохоронних органах. За результатами обшуків виявлено та вилучено значну кількість наркотичних речовин, зброї, набої до неї, грошові кошти, одержані злочинним шляхом, автомобілі, мобільні телефони, сім-карти та особисті записники фігурантів з інформацією про клієнтів. Діана Ярошенко, Соломія Струс, Марта Журавель, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Затриманих осіб підозрюють за 2 статтями Кримінального кодексу – 307 і 309. Це незаконне виготовлення, придбання, зберігання чи збут наркотичних засобів. За це передбачено ув'язнення від 6 до 10 років і конфіскація майна, розповів прокурор області Петро Бойко. За його словами, організатора також підозрюють в умисному побитті правоохоронця. Це частина 2 статті 345 Кримінального кодексу. Вона передбачає 5 років ув'язнення. Волонтери благодійного фонду «Пам'ять і любов» відправили з Тернополя їжу та одяг на схід України. Про це розповів директор цього фонду Андрій Савчук. За його словами, речі збирали вчора в 3 громадських організаціях. «Я волонтер», обласна спілка ветеранів Афганістану та «Бункер С». Це авто волонтерів благодійного фонду «Пам'ять і любов». Вони приїхали до учасника громадського об'єднання «Я волонтер» Володимира Мосейка. Він передає 8 ящиків з продуктами. Передаємо домашні смаколики, варення, домашні салати, тушонки. І так само отримали ми передачу від небайдужих наших журналістів зі Суспільного. І цукерочки, і кава, і пирожено, і нутелла, масло. Те, що наші хлопці дуже люблять. Заступник голови обласної спілки ветеранів Афганістану Василь Когут передає одяг. 11 мішків для дітей на передову. Це одяг для дитячих інтернатів, будинків, тому що ми розуміємо, що там йде війна. І тому необхідно, є потреба в тому, щоб тим дітям якось показати, що тут на Заході і, в принципі, сама Україна думає про них, дбає. Також учасники благодійного фонду «Пам'ять і любов» відправлять на схід 20 відер вареників. Їх зліпили 20 волонтерів Тернопільської громадської організації «Бункер С». Про це повідомила волонтерка Анна Руда. Ще 70 відер наліпили у Байковецькій громаді. Про це повідомила координаторка акції «Фабрика різдвяного вареника» Юлія Турчманович. 13 сіл входить в нашу громаду, і в кожному населеному пункті була така фабрика різдвяного вареника. Спільними зусиллями нам вдалося наліпити 40 290 вареників. Тарас Бурак, Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Благодійний фонд «Пам'ять і любов», створений в липні 2019 року, розповів директор цієї організації Андрій Савчук. За його словами, волонтери фонду відновлюють замки, костели, храми, допомагають учасникам російсько-української війни, їхнім дітям і дітям-сиротам. З 28 січня телеканали чотирьох медіахолдингів України будуть заблоковані на супутниковому телебаченні. Про це повідомив представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення України в Тернопільській області Михайло Зубик. У Тернопільській області супутникове телебачення підключене приблизно в 20% користувачів, повідомив директор Тернопільської філії концерну радіомовлення, радіозв'язку і телебачення Роман Макар. Відзавтра українські центральні канали у них будуть відключені. Як діяти в такій ситуації і чому ці канали будуть заблоковані, про це далі. У тернополянки Ніни Букачевської підключена супутникова тарілка. Вона ловить більше 100 каналів, серед них і центральні українські. Жінка каже, їх майже не дивиться. Усі новини переважно дізнається з інтернету. Я дивлюся пару заграничних, і де йде служба Божа, і новини. А більше мене нічого не цікавить, тому що мені ці канали не цікавлять. Що мене цікавить, що мені треба, то я дивлюсь на комп'ютері. Там я довго сижу, там мені що треба новини, все, кіно, все, я там дивлюсь, мене навчили внучки. 28 грудня на сайті Нацради України з питань телебачення і радіомовлення розмістили інформацію, що з 28 січня телеканали чотирьох медіахолдингів України будуть заблоковані на супутниковому телебаченні. Про це повідомив представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення України в Тернопільській області Михайло Зубик. На сайті повідомляє, що це може послабити рівень інформаційної безпеки України. Українські медіагрупи таке рішення пояснюють тим, що таким чином хочуть посилити захист своїх авторських прав на телевізійний продукт. Щоб дивитися закодовані канали, треба купити тюнер від одного із двох офіційних провайдерів Viasat чи Extra TV, або ж перейти на інші види платного телебачення – кабельне, цифрове Т2, або ж інтернет-сервіси ОТТ та APTV. На 5 вежах нашої області встановлені передавачі цифрового телевізійного мовлення. Це від 1 кВт до 100 Вт. Планується формування 7-го мультиплексу, де провайдером телебачення буде концерн радіомовлення, радіозв'язку і телебачення. Такі передавачі будуть встановлені на 6 опорах нашої області. Це з потужностями від 2 кВт до 100 Вт. Це дасть змогу розширити зону покриття нашої області телевізійним сигналом. Особливо це буде відноситися до району Монастирського, Борщівського, де цифрове телебачення на сьогодні відсутнє майже зовсім. На сьогоднішній день орієнтовно це 50% нашої території, території області мається на увазі, покривається цифровим сигналом. Коли ми запустимо свій сигнал, це буде десь порядка 70-80%. Більше про це ми розкажемо о 17-й годині, тож не пропустіть. І від сьогодні через поширення грипу та ГРВІ закрили ще 6 класів у навчальних закладах Тернопільщини, повідомила працівниця обласного управління освіти та науки Оксана Пришляк. За її словами, призупинили навчання в 5-му класі школи Мельниця Подільської об'єднаної територіальної громади Борщівського району. У Тернополі закрили 3 класи – у школі номер 14, по одному – в 15-й та 24-й школах. Також на карантин закрили дитячий садочок Лісова Казка Трибухівської громади Бучицького району. За її словами, у Чортківському районі ще на 7 днів продовжили карантин у всіх навчальних закладах. На сьогодні в області продовжують хворіти 1128 учнів, повідомила Оксана Пришляк. Вчора на Тернопільщині закрили окремі навчальні заклади у Борщівському, Підгаєцькому, Монастирському районах та окремі класи в Тернопільській школі номер 14. Про це нам вчора розповіла заступниця начальниці управління освіти облдержадміністрації Ганна Зварич. І це вся інформація, яку можу розповісти зараз. Наступний інформаційний випуск дивіться о 17-й годині, а також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі в 17-й.